Кто хочет, чтобы у вас перед окнами открываешь утром окно, а у тебя стоит стена гаражей? Вчора почалося, приїхала поліція. І що ви з'ясували, що вони будують тут що? Гаражний кооператив на 4 гаража. Це схематоз по захопленню землі. Ну, вже є такий градус невдоволення, що ми всі готові йти до кінця. Значить, враження від зустрічі. Нам обіцяли комісію з відповідальних облич виконкому, яка буде присутня на будмайданчику тут з залученням представника-підрядника. Прийшли 6 людей. Вони постояли ось тут, ось на цьому клапті землі за 10 метрів від басейну. Навіть не підійшли туди, доки ми їм про це не сказали. 2 з виконкому взагалі не мають відношення до цього. З нами розмовляла особисто Якубенко Людмила Миколаївна, яка підписувала містобудівні умови для цього будівництва. 3 інших людей розчинились в натовпі. Тобто вони не назвались, нічого не прокоментували і взагалі не спілкувалися з людьми. Особисто ваш підпис, Якубенко Людмили Миколаївни, на містобудівних умовах. Містобудівних умовах, в яких зазначено, що цей старий радянський басейн є недобудованим гаражем, готовим на 25%. І всі містобудівні умови побудовані навколо того, що це 25% гаража. Там ваш особистий підпис. Ми хочемо дізнатись, як сталася така прикра помилка. І як ви збираєтесь її виправляти? Дивіться, містобудівні умови і обмеження – це є вихідна документація на подальше проєктування об'єкта будівництва. Містобудівні умови і обмеження вони видаються на підставі документів. Тобто на той час, коли ми розглядали ці документи, не було підстави для відмови. А на підставі яких документів ви видавали містобудівні умови і обмеження? На підставі документів, які було надано замовникам. Які саме документи? Озвучуйте їх. Витяг замовником чого? З реєстру речових прав. Значить, мої враження від зустрічі дуже-дуже цінні. Знаєте чому? Тому що я дуже критично ставлюся до діяльності міської влади, афілійованих з нею структур, дуже критично. Але уявіть, насправді я про них іще дуже гарно думала, тому що я припускала, що право власності, як начебто на недобудований гараж з готовністю 25%, зареєстровано за рішенням суду на підставі сфальсифікованої експертизи. Це я так припускала, але виявляється, я дуже добре думала, оскільки сьогодні в руках чиновниць Саксаганського райвиконкому я побачила витяг із реєстру речових прав на нерухоме майно, де написано, що право власності, як начебто на недобудований гараж з готовністю 25%, зареєстровано на підставі технічного паспорта. Право власності не може набуватися на підставі технічного паспорта. Ось бібліотека, я можу замовити якомусь виконавцю, щоб виготовили технічний паспорт. І що значить, це вже бібліотека моя? Право власності набувається або за договором купівлі-продажу, або за договором дарування, або в результаті капітального будівництва з'являється цей об'єкт, або навіть рішення суду, але тут і рішення суду не було. Ви тепер, коли виник конфлікт, ви ознайомилися, на підставі чого було зареєстровано речове право? Ну, чесно кажучи, ми працюємо з тими документами, які надає замовник. Скажіть, будь ласка, ви бачите на цій земельній ділянці гараж недобудований з готовністю 25%? Чесно кажучи, я бачу тут лист. Людмила Миколаївна, дивіться, договір оренди, де посилаються на речовий реєстр прав власності, незавершене будівництво, будівля гаражу готовністю 25%. Згідно запису у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. від 29.07.22. Тобто 29.07.22 – це перший був сфальсифікований документ, який казав, що радянський басейн – це 25% гаражу. Орендну ділянку виділили вже після того, як було набуто речове право на нерухоме майно по датам, якщо ми дивимося по датам. Тобто спочатку було зареєстровано 29.07.2022, на секундочку, в розпал війни було зареєстровано нерухоме майно 25% недобудованого гаражу, а потім вже в 23-му році з лютого по квітень було рішення міської ради, був договір оренди і був речове право на оренду цієї землі. І потім вже містобудівні умови після цього всього. Земля була. Що значить земля? Земля не була на момент... Підождіть, коли давали на містобудівні умови обмеження, земля була, був об'єкт недобудований. Я вас питаю про інший етап. Яким чином без відведення землі, без оренди, без нічого могло з'явитися 25% гаража? Це питання не до мене. Ви приїхали не підготовлені. З понеділка було 4 дні для того, щоб підготуватись до зустрічі з нами. Я вчора отримала документи. Це не наше питання, це не наша проблема. Нам пообіцяли відповідь до п'ятниці. Ви держслужбовець, ми платимо вам налоги, будемо так казати, всі ми. Це ваша якщо заплатня. Якщо тут нема особисто Олени Іванівни, чи підпис на документах Олени Іванівни Недоруби, або Юрія Григоровича Вілкула, чи підпис на оренді і на всьому іншому, то нас не хвилюють питання, коли ви отримали завдання. Якщо ви вчора отримали завдання, у вас було достатньо часу, щоб підняти вихідні дані на цей об'єкт. На підставі чого, скільки там відсотків було, на підставі чого ви підписали ці містобудівні умови. Виходить так, що ви отримали право власності, ви його не перевірили належним чином. І ви підписали ці містобудівні умови і дали їм зелену дорогу до незаконного, по факту, сфальсифікованого будівництва. Це фальшиве рішення. Ми можемо просто відповідально... Добре, а от те, що рішення міської ради з Криворізького району Гагаріна 33. Ми не приймали. Куча рішень. Ми не приймали. І точно так же, як реєстратор зареєстрував згідно з технічною документацією, точно так же присвоєна адреса. Просто і ще один момент, який теж є ознакою фальсифікації – поштова адреса. Значить, всім об'єктам будівництво, яких завершено, капітальним будівництвом присвоюються поштові адреси. Це повноваження районів – присвоювати поштові адреси. Скрізь договір оренди земельної ділянки, затвердження землевпорядної документації, все, що ухвалювала міська рада щодо цього клаптика землі, скрізь фігурує адреса. Проспект Гагаріна, 33, гараж там 2. Але цій земельній ділянці ніхто не присвоював ніяку поштову адресу. Тобто документи Криворізької міської ради, вони теж сфальсифіковані, тому що такої поштової адреси не існує, її ніхто не присвоював. Вірніше, ця адреса є у будинку багатоквартирного, але немає у того чогось, якогось гаража-міража. Виходить, що і документ, і рішення міської ради, вони також сфальсифіковані, тому що в них фігурує адреса, яка не присвоювалася оцьому об'єкту, який знаходиться на цій земельній ділянці. Ця адреса присвоювалася багатоквартирному будинку. І навіть якби щось тут в законний спосіб збудувалося, то це могло б бути 33А, 33Б, розумієте, а не 33. Навіть не знаю, що робити далі в цій ситуації. Вимагати відповідальну комісію, яка прийде підготовлена сюди на будмайданчик, так би мовити, на місце злочину. Вони мали зробити протокол і акт обстеження земельної ділянки. Тобто вони мали зафіксувати актом обстеження земельної ділянки, що на цій ділянці гаражу немає. що тут гаражем і не пахне, що це є басейн будівництва радянських часів. Вони мали в протоколі зафіксувати всі наші питання, всі свої відповіді. Вони цього не зробили. Не протокол, не акт обстеження вони не оформили. Має бути якийсь висновок з нашої зустрічі. Не просто бла-бла-бла-бла, а висновок. Конкретний висновок і конкретні дії, які вимагаються від мешканців і які вимагаються від виконкому.